Які знижки на Відеїн? 10% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. Війська КНДР вже у Курській області. У НАТО зробили заяву про так звані імпортні сили та подальшу підтримку України у війні. Росія тим часом тренує північно-корейських військових на 5 полігонах, а потім партіями відправляє на фронт, де вже воює 50 тисяч російських елітних підрозділів. Невже Курська операція поклала РФ на лопатки і змусила просити у КНДР живу силу? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні, з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте підтвердив присутність військових з Північної Кореї на території Росії, зокрема у Курській області, за даними розвідки. Я можу підтвердити, що війська Північної Кореї були відправлені в Росію, і що північно-корейські підрозділи були направлені в Курську область. Таке застосування північно-корейських військ, по-перше, означає суттєву ескалацію залучення КНДР в російську злочинну війну. По-друге, це є ще одним порушенням резолюції Ради безпеки ООН. Третє, це є небезпечним розширенням російської війни. Генеральний секретар від імені НАТО закликав Росію і КНДР негайно припинити ці дії, а також назвав поглиблення військової співпраці між Москвою і Пхеньяном загрозою і для Тихоокеанської, і для євроатлантичної безпеки. Водночас залучення північно-корейських військ на Курщині – це ознака зростаючого відчаю Путіна. Він не може підтримувати наступ на Україну без підтримки з-за кордону. Союзники у НАТО продовжують підтримувати вільну і незалежну Україну, тому що безпека України – це наша безпека. Про те, що участь військових КНДР у війні на боці Росії несе загрозу країнам Заходу, неодноразово говорять і українські експерти. Заходу потрібно зрозуміти, що це вже питання не тільки України, це питання глобального протистояння. Вісь зла – Іран, Росія, КНДР. Створює точки напруги по світу. Війна в Україні, на Близькому Сході, ескалація на Корейському півострові. Ба більше, Росія може кинути північно-корейські війська не лише для боротьби за свої території, але й для подальшої ескалації української землі. Глобально ось ця співпраця, вона є дуже загрозливою і для всього регіону на Сході, тому що Північна Корея отримує неоціненний досвід бойової високотехнологічної війни проти України, відповідно вивчення нових зразків застосування зброї і озброєння. І повірте мені, як тільки це побільше північно-корейських спеціалістів пройдуть ось всі ці полігони, пройдуть навчання з боку російських військових, то однозначно офіційний Пхеньян буде намагатися ескалувати безпекову ситуацію. Відповідно, ми зможемо побачити нові загострення в тому регіоні. Зауважимо, що іноземні ЗМІ ще минулого тижня попереджали про те, що 5 тисяч елітних військових із КНДР вже до понеділка перекинуть на Курщину. Перші північно-корейські війська здійснили майже 4-тисячомильну подорож до Курської області. З того часу тисячі прибуває щодня. Високопоставлений український чиновник, який знає про пересування військ, сказав, що очікується, що до понеділка буде зібрано близько 5 тисяч північно-корейських військ. Північно-корейських військових доправляють з Владивостока на великих транспортних літаках Іл-76 на військовий аеродром на заході РФ, а потім везуть у зону бойових дій. Українська розвідка заявила, що перші підрозділи КНДР прибули на Курщину ще 24 жовтня. Сам же диктатор Путін зазначив, що наявність військових КНДР у Росії – це, цитую, «вже наша справа». За його словами, у такий спосіб країни реалізовуватимуть пункти договору про всеосяжне стратегічне партнерство. Він же передбачає спільну оборону в разі нападу. Нескладно здогадатися, що у такий спосіб Путін натякає на Курську область, що від серпня перебуває під контролем українських оборонців. Як зауважив Сергій Снігирьов, 50 тисяч росіян просто не можуть протистояти ЗСУ на цьому напрямку. А це означає, що їхніх власних сил вже просто не вистачає. Наразі в Курській області зосереджено 50 тисяч російських спецпризначенців. Оце реальні бойові підрозділи, які мають відповідний і бойовий досвід, і бойову злагодженість, які воюють не перший рік. Це еліта російських повітряно-десантних військ, плюс відповідна перша бригада ВДВ. Крім цього, і тут головне, друга бригада головного управління Генштабу Збройних сил країни-окупанта, це ГРУ, спецназ. І крім цього, 116-та дивізія Росгвардії, спецпризначення,
50 тисяч російських спецпризначенців не можуть виконати покладені на них завдання щодо витіснення підрозділів Збройних сил України з території Курської області. Сергій Кузан у свою чергу підтвердив, що Курська операція продемонструвала неспроможність РФ. Саме тому Кремль звернувся до КНДР за допомогою. Отже, Путін застосовує цю армію виключно саме через те, що всі попередні атаки їхніх військ, російських військ на Курщині, всі спроби витіснити наше курське угрупування за межі території Російської Федерації, вони провалились. Тобто можна вже зараз констатувати, що росіяни і путінська армія розписалися у своїй неспроможності. Ну, а власне кажучи, саме грамотно продумана курська операція нашим генеральним штабом, нашим вищим командуванням стала запорукою успіху і того, що ми значно меншими силами фактично здобули повний контроль над територією і зірвали всі російські спроби витіснити нас або ж перерізати, або ж, як то каже Путін, взяти в оточення і навіть цього не підозрювали. Ну, а заяви Путіна про те, що буцімто хтось взятий там в оточення, вони спрямовані в першу чергу на лідерів і на еліту країн-учасниць БРІКС, тому що фактично весь світ, отой глобальний південь, до якого так любить апелювати Путін, він на власні очі побачив, що без північно-корейської армії російське угрупування, а я нагадаю, що це всі абсолютно резерви угрупування військ «Север», тобто це Ленінградський військовий округ Російської Федерації, вони, як виявилося, неспроможні. Про те, що залучення армії КНДР свідчить про серйозні проблеми у РФ, кажуть і іноземні аналітики. Північно-корейське підкріплення приходить на тлі ознак, що Росія намагається поповнити свої сили в умовах приголомшливих втрат в Україні, які, за оцінками західних офіційних осіб, становлять понад 600 тисяч убитих і поранених. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що українська журналістка вперше після заходу ЗСУ на територію РФ поспілкувалася із росіянами в Курській області та показала, що там відбувається. Заїхати туди їй вдалося разом із українськими військовими, що привезли людям гуманітарну допомогу. Що кажуть кинуті на призволяще мешканці Курщини про Путіна? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. А ми продовжуємо далі. У мережі також вже понад тиждень майорять відео із військових навчань у Росії за участі армії КНДР. Це почало там, що далі. Все, нас захватить. Партизани підтвердили, що розпочалося і навчання артилеристів, що приїхали із КНДР. Агент руху АТЕШ зі складу Збройних сил РФ повідомляє, що в Саратові на базі нещодавно відновленого вищого артилерійського командного училища почалася підготовка артилерістів на північно-корейських самохідних артилерійських установках. Уродженців Північної Кореї росіяни тренують одразу на 5 полігонах. Підготовка прибулих на Росію солдатів армії КНДР відбувається на 5 військових полігонах, розташованих на сході держави-агресора. Барановський, Уссурійськ, Донгус, Улан-Удэ, Екатеринославський, Екатеринославка, 248-й князів Волконської та 249-й Сергіївка. Українські ж оборонці щодо корейських військових, що почали воювати на боці РФ, налаштовані скептично. Нехай беруть з собою чорні пакети. Ми не були готові до збільшення кількості вояків, да? І просто ми не встигнемо провести тендерні процедури, щоб закупити, тому нехай візьмуть з собою. А нам, українцям, немає різниці, якого ворога знищувати. Чи то російського, чи то білоросійського, чи то північнокорейського. Всі, хто прийдуть, всі ляжуть. Проєкт «Хочу жити» звернувся до бійців КНДР, яких відправили воювати на боці РФ. Їм пропонують здачу у полон в обмін на притулок, їжу та тепло. 북한에서 새로 도착한 전쟁 포로를 수용하기 위해 가까운 장래에 전선의 여러 부문에서 포로가 된 최초의 북한 점령군이 이곳에 도착할 것입니다. українським захисникам же натомість видали так звані методички з корейськими словами для підготовки до взяття в полон солдатів КНДР.
Чи зможе НАТО натиснути на РФ через залучення військ КНДР у війну проти України? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилася 1000 до 240 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!